Вітання усім глядачам. Проєкт «Політика.UA» в ефірі. Далі політичну ситуацію в країні аналізуємо із гостем студії, політичним експертом Олександром Москалюком. Пане Олександре, радий вас вітати. Доброго дня. Отже, пане Олександре, маємо черговий гучний політичний скандал. Цього разу про себе вирішив нагадати екс-нардеп, лідер радикалів Олег Ляшко. Знаємо, що напав він на чинного народного депутата, представника «Слуги народу» і голову профільного енергетичного комітету Андрія Геруса. Вас особисто ця ситуація дивує, не дивує, чи не стає це потроху нормою нашого політичного життя? Так, а по-моєму, це стало нормою нашого політичного життя вже достатньо давно. І, очевидно, це пов'язано з кількома обставинами. Я думаю, що в суспільстві в межах оцього посттравматичного синдрому є певний запит на таку мускулинність. Тобто попит породжує пропозицію, так? Друге, ви знаєте, от є дуже гарне правило, запроваджене УЄФА, якщо хтось голий вибігає під час футбольного матчу відповідно на футбольну галявину, то камери відразу це змінюють фокус уваги, да, і не показують. Ну і таким чином прагнуть зменшити бажання отримати славу. Якби, я думаю, всі інформаційні канали б не показували б це відео, то тоді б і не було б необхідності таким чином себе поводити. Тобто це ще один аспект. Третій аспект. Чому існує цей попит на таку поведінку серед іншого? Я думаю, ще крім того, що, звичайно, це події 13-14 років, це посттравматичний величезний синдром, це ще і десь оцей ось спадок 90-х років, да, коли все вирішувалося за допомогою сили. Ще один аспект. Ви знаєте, країни, які проходять от такі от процеси дорослішання, проходять і обов'язково дитячі хвороби демократії. То я вам хочу сказати, достатньо багато б'ються в Італії. Приклади є в Японії, в Південній Кореї, в тих країнах, де усталеної практики парламентаризму там не склалося не тільки парламентаризму, але й інших інститутів. Але мені, звичайно, хотілося, щоб якщо це вже бійка, то щоб це було на відповідному рівні. Я постив відео колись, як відбуваються подібні сутички в Японії. Ну то це, я вам хочу сказати, це мистецтво в парламенті, це приємно навіть просто подивитися. Можемо згадати, тобто як є пан... коли рости навіть в цьому напрямку. Да, пан... можемо згадати, як пан Ляшко отримував на горіхи від різних депутатів, як він отримував на горіхи від, наприклад, пана Бойка, то це, ну, з точки зору, я не виправдовую жодним чином поведінку, але це було відчуття, що це дійсно якась є, якщо ви вже вирішили так от з'ясовувати стосунки, то вже з'ясовуйте його, дійсно демонструючи якісь свої от навички. І ще один аспект. Ну, мені здається, Ляшко, він же ж відверто провокував. Да, він відверто провокував і тут... Тобто штучно планувалося, так? Да, я думаю, що це планувалося. Я думаю, що, можливо, не просто так сталося, що вони опинилися одночасно. Пане Олександре, от щодо змісту цього конфлікту, якщо він, звісно, був, це дійсно були поставлені питання державного інтересу? Це певні розборки між олігархами і їх впливом на енергетичний сектор? Чи це, можливо, якісь передвиборчі дивіденди? Так, а мені здається, про передвиборчі дивіденди рано ще говорити. Хоча, якщо далі будуть зберігатися ті тенденції, про які ми бачимо, я і зважаючи на риторику президента, на те, що він заявляв, що він, в принципі, готовий буде розпустити Раду через рік, цілком може бути. А якщо він розпустить Верховну Раду, достроково будуть припинені її повноваження, то, звичайно, в тому числі для пана Ляшка буде шанс увійти до нового. Варто про себе нагадувати, так? Да, постійно зокрема, нагадувати. І таким чином. Що стосується змістовної частини, знаєте, дуже складна ситуація. Чому? Тому що, мабуть, то треба якось відверто говорити з українським суспільством до кінця. Тобто, для вас питання постачання електрики з Росії однозначне питання, чи тут воно дуже складне питання? Ну, тобто, я от, знаєте, таке дуже багато має місце складових. З однієї сторони, да, це може бути дешевше. З іншої сторони, ну, електроенергія в Росії дешевша в силу низки обставин. Дешевша вона в силу того, що там більш по-перше, більша кількість електроенергії виробляється, значить, вже є всі підстави. Друге, технологія переробки, ліквідації ядерного палива, вона є вищою, наскільки мені відомо, то на іншому знаходиться рівні. Ну і третє, знаєте, те, що ми про це за цією всією от політичною
ну, даруйте мені балаканиною, цими розбірками, забуваємо. Енергетичної стратегії немає в контексті ядерної енергетики. Ну, саме все-таки дешева електроенергетика – це ядерна електроенергетика і, відповідно, мабуть, що той напрямок, ну, принаймні, я так вважаю, який був обраний після 86-го року, коли в нас не будувалися атомні електростанції, да, фактично в нас, якщо і будувалися, то це вже добудовування відбувалося, там, да, по Хмельницькій, зокрема, атомні електростанції, то не було стратегії того, наприклад, що, може, треба було б ще їх будувати, ці атомні електростанції, тому що, ну, ви знаєте, на машинах теж велика кількість є летальних випадків. Але ж ніхто не каже про те, що треба заборонити автотранспорт. І величезна кількість країн супермодернових, вони теж від атомної електроенергії не відмовляються. Да, є приклад Німеччини, але в Німеччині я вам хочу сказати, що вони десь в середині 90-х, внаслідок того, що прагнули перейти на новий технологічний рівень, і в тому числі там на альтернативні джерела енергетики, то були проблеми і в економіці. Але оскільки економіка потужна, вона якби це собі могла дозволяти. Але якщо ми подивимося з вами Францію, то там атомні електростанції використовуються абсолютно нормально. Подивимося з вами Сполучені Штати Америки, теж обсяг, який виготовляється атомною електроенергією, величезний. От мені здається, що виходячи з цього, мабуть, теж треба було б якісь для нас орієнтири встановлювати стратегічну розвитку для того, щоб нас не виникало. Ну, тоді ж проблема в чому полягає? Проблема полягає в тому, що існує наявність певної монополії. То треба з'ясовувати причини цієї монополії. Ну і, безумовно, і антимонопольне законодавство включати, якщо це... Давайте, от розумієте, нас же ж з монополіями ніхто ніколи отак от не боровся на високому рівні, що з якимось таким реальним результатом. От яка в нас зразу асоціація, коли ми кажемо боротьба з монополіями в Сполучених Штатах Америки? Microsoft. Примусовий поділ Microsoft. Ну, тобто, да, є яскравий прецедент, коли була компанія, яка фактично насправді ж не давала розвиватися всім іншим компаніям в цій сфері. Як тільки відбувся процес, пов'язаний з тим, щоб їхню монополію розбити, відразу на цьому ринку просто величезна кількість нових компаній пішла, з'явилися, і всі ці інформаційні технології, комп'ютерні технології дуже швидко пішли вперед. Ну, тому що зрозуміло, це ще там, з часів буржуазних революцій. Як тільки гільдії почали руйнувати, зразу буржуазна система відносин, ну, вона, в принципі, оцей застій, вона його примусила, да, це ви вже зникнути. Глибоко занурилися у це питання. Хочеться вірити, знаєте, що такі скандали, вони здатні привертати уваги, от, зокрема, до глибоких змістів. Пане Олександре, ну, а тим часом президент України привернув увагу до ще однієї проблеми. Проблеми в оборонному комплексі, в оборонному виробництві. Якщо я не помиляюсь, то за підсумками інспекції, один танк за кілька років будується у воюючій країні, і ті, хто, власне, займається цим виробництвом, не отримують заробітні плати. Чи є це дивиною для вас? Дивиною, так. Да. Я думав, виходячи з того, як інформаційний простір нас подавав, містилася інформація, я думав, що краща ситуація. Я не знаю, це... Чи президент України має привертати на це увагу? Чи я це, ну, президент України, тут я думаю, що не тільки питання до президента, а до правоохоронних органів. Традиція, яке державне замовлення було. Треба ще з'ясовуватися, ще ж може бути один варіант. Дуже часто якісна українська зброя, вона куди йде? Вона йде на експорт. Ну, тобто, да. А в нас тут, відповідно, не лишається. Це проблема не лише України, бо це для багатьох країн існує така от історія. Я тому думаю, що тут, в принципі, дійсно, це важливо, що президент звертає на це увагу. А далі це вже форми реакції, а форми реакції – це вже поза компетенцією президента. Ну, ми багато вже процесів відбувається, зокрема, є кримінальні справи щодо колишнього керівництва. Наразі в Укроборонпромі нове керівництво, відбувається аудит. Ви очікуєте якісної реформи? Ну, дивіться, якщо напрямку? Ми кажемо про реформи, в чому тут проблема? У мене багато дуже питань до того, як відбувається призначення. Ну, от якщо ми з вами візьмемо призначення генерального прокурора і от його вчорашнє інтерв'ю, ну, мені здається, генеральний прокурор, він не повинен так от зверхньо ставитися до всіх, хто працює в Генеральній прокуратурі. От стилістика цього інтерв'ю, вона була саме така. А це ж до чого призводить? Ну, до того, що просто може бути саботаж не тому, що хтось там має якісь схеми. Ну, це саме собою зрозуміло, що завжди приходить нове керівництво, можуть бути якісь певні схеми, і на цьому теж мати саботаж. А саботаж, тому що коли тобі починають говорити про те, що ти поганий,
людина зі сторони, яка тут прийшла і ще не отримала певну реакція і спротив, захисна, так? Да, і при тому тут включається, да, треба, знаєте, за цим принципом, золотим правилом справедливості, постав себе на місце іншої людини. От як оцей працівник прокуратури, який, мовно кажучи, працює 10-15 років, да, і йому тут хтось приходить зі сторони на політичну посаду і розказує, що та ви тут всі там безпредельщики, схемщики, і пішло-поїхало. Я не думаю, що це так от дозволить відразу побудувати хороший стиль роботи цієї. Це поодинокі випадки, чи ви маєте на увазі усю кадрову політику? Знаєте, певний почерк кадрова, він вже простежується? От ви знаєте, правильно абсолютно говорите, у вас таке десь питання, яке передбачає певну відповідь, да? Це дійсно простежується от така от тенденція нівелювання всього, що було раніше. З однієї сторони, з іншої сторони, треба віддати належне, що багато тих людей, які раніше працювали, вони все-таки долучаються до цих процесів і продовжують виконувати навіть свої повноваження, те саме Маркарова. Але загальне от моє бачення – це те, що Зеленський хоче реально змін, але при цьому на багато речей він дивиться дуже спрощено. І оцей спрощений підхід, мені здається, що він ще буде неодноразово аукнутися президентові. Не можна так робити. Це ми, до речі, можемо побачити і по парламенту. Ну, коли ти створюєш політичну силу, потім команду, яка йде на вибори, це подібно до футбольної команди. От тренер що повинен аналізувати? Він повинен аналізувати, скільки в нього в складі, серед іншого, кількість нападників, впівзахисті, захисників. І дивитися, щоб був баланс між всіма позиціями, бо були приклади в історії команди Реал Мадрид, коли всі нападники, і відповідно команда, ну, фактично не виконує ті завдання, які відносно неї ставляться, не дивлячись на якісних футболістів. Мені здається, що досить часто в «Слуги народу» та сама проблема – занадто велика кількість лідерів. Ну, от з'являється внутрішніх, раз. Другий момент. Можливо, це проблема нашого суспільства загалом? Ну, так, да, можна, звичайно, апелювати до того, що є ментальність українців, да? Два українці, три гетьмани, але я думаю, не тільки в цьому питанні. Другий момент, завжди при побудові команди, футбольної, спортивної, будь-якої команди, треба дивитися не лише на те, скільки лідерів, а й те, яка кількість конфліктних гравців в команді. І от якщо ти збираєш суперкласних гравців, але при тому їхній психотип конфліктний, то команда не буде гарно грати. Ну, тобто, да, що робить тренер, який бачить, що існує хороший гравець, але він постійно створює в команді конфлікт. Він його, намагається його позбутися. От мені здається, якщо ми зараз подивимося в «Слузі народу» процеси, які відбуваються, то це один із теж моментів, який досить часто має місце. Це велика кількість. Ну, дійсно, мені здається, що таких достатньо там цікавих людей і зі знаннями, але при тому всьому, ну, вони хочуть відігравати першу відразу скрипку. І мені здається, це от такий деструктивний момент, який треба було насправді враховувати. І от тут цікаво, пане Олександре, як все це спрацює під час рішень кульмінаційних. У нас фактично залишається 3 пленарних тижні до завершення року. І є отакі питання дуже, дуже системні. Це завершення бюджетного процесу, це питання ринку землі, яке збираються також провести до кінця року. Ну і, звісно, питання Донбасу, тому що в нас завершується дія так званого закону про особливий статус. Ну, бачите, як ця команда от в цих питаннях? Тут питання в тому, хто буде долучатися до цих процесів. Ми ж Подобневичу могли побачити, коли якби це було виключно питання представників «Слуги народу», то якби тільки їхні голоси, то цього б не вистачило б. А доєдналися представники «Голосу», і відповідна кількість, необхідна для зняття імунітету, вона з'явилася, да, кількість голосів. Я думаю, що велика дуже ймовірність, що інші голосування будуть за цим самим принципом відбуватися, що є такий варіант. Поки що напівсателітних політичних сил, в якійсь частині це може бути «Голос», в якійсь частині це може бути «БЮТ», ну, раніше, зараз це «Батьківщина». Да. Навіть в таких неоднозначних питаннях, навіть, як земля і Донбас? Ну, якщо ми кажемо, що стосується землі і Донбасу, там складніше, але ще ж є «За майбутнє», да, теж відповідна структурна ланка, скажімо так, нинішньої Верховної Ради, група. І мажоритарщики, тобто
тут я думаю, що якраз от на стосовно тих питань, про які ви говорите, на цю політичну силу будуть намагатися зважати для вас для підстраховки, скажімо так. Для вас оці три питання будуть маркерами і розумінням для от подальшої парламентської роботи, для прогнозу мені здається, що тут в принципі так зрозуміло. Знову ж таки, коли будується політична сила, то політична сила вона повинна будуватися таким чином, щоб була якась спільність ідеології. А тут спільність ідеології не могло бути в принципі. Вдається, цієї політичної сили, то я кілька днів назад чув і не встигаю ніяк перевірити, хочу перевірити. Кількість членів 150. Ну, а кількість парламентарів цієї політичної сили 254. І що це взагалі за політична партія? Де ну, наразі депутати членів почали писати деякі заявки на вступ до політичної партії. Можливо, ця цифра зміниться. Пане Олександре, користуючись можливістю, хочу запитати вас за ще одне питання. Ви є експертом, зокрема, із конституційного права. І оцього тижня набула чинності судова реформа, ініційована президентом. Головні такі найбільш обговорювані теми – це те, що Верховний суд скорочується його склад з 200 до 100 осіб. Якщо я не помиляюсь, обмежується рівень заробітних плат. Ваша оцінка цієї реформи? Що стосується обмеження рівня заробітних плат, в принципі, я думаю, що правильний напрямок. Що стосується зменшення суддів, я не зрозумів, чого тоді було 200, і чого зараз так само не розумію, чому от в два рази. Да? Це такі підгонка під якісь круглі числа, ну чи як. Більш того, коли тобто виступає... Тобто ви в цьому якогось змістовної частини не бачите, так? Ну, я не бачу великої змістовної частини. Більш того, коли виступає голова Верховного суду, і їй дається 2 хвилини на виступ, мені здається, це ненормально. Ви повинні дати змогу голові Верховного суду виступити, а потім вже на підставі її виступу теж для себе відкоригувати позицію, змінити позицію або залишити її такою самою. Ну, а так, по суті, коли вона виступала, я дивився, що відбувалося в залі, та взагалі нікого не цікавить, що вона говорила. От це до того, про що ми з вами говорили кілька буквально хвилин назад. Ну, тобто все, що було раніше, це там погано. Ну, ви ж подивіться, вона ж там наводила і дані, пов'язані з розглядом справ, з тим, скільки, яка кількість справ має розглянути, не розглядається, тому що існує достатньо велике навантаження. З'ясуйте ці речі, тому що от ви кажете, там скільки за кордоном справ на суддю припадає, але ви забуваєте момент, що судочинство здійснюється за кордоном за іншими нормами, що в нас все-таки це... Ну, сама ця процедура, вона передбачає більш тривалий розгляд, в принципі, да? Інші моменти забувайте, не враховуйте. Апелюйте до того, що там хтось суддів їздить на конференції, чи там, я не знаю, там бігає марафони. Та ну чекайте, ну якщо це людина пробігла там марафон, чи там займається спортом в суботу, в неділю, і при цьому вона робить якісь фотографії, виставляє в Інстаграм чи Фейсбук, я в цьому, ну взагалі нічого поганого, от в принципі не бачу. Тому тут важливо було би, щоб, знаєте, все-таки відходити від оцього сценічного образу «Слуги народу», який мав місце на телебаченні. І не рубати так от, да, відразу. От. Я прийшов, все, що було, воно погане, і давайте ми це все будемо просто там не те, що змінювати, а ліквідовувати і будувати щось нове. Оця славнозвісна судова реформа, вона, власне, от який головний акцент, на вашу думку? Оновлення має бути, очищення судового, слухайте, чи нова система взагалі роботи? Я спілкувався з людьми, які в Вищій раді правосуддя працювали, зокрема з Анатолієм Решніченком, неодноразово, це член Вищої ради правосуддя з 15 по 19 рік, і його думка є авторитетною, хоча б тому, що саме з його ініціативи велика кількість суддів була притягнута до дисциплінарної відповідальності і звільнялася. І він за цим показником перший був. Тобто говорити про те, що він заангажований, не можна, тим паче, що він не був представником, на відміну від більшості членів ВРП, судової гілки влади. Так, яка ця думка? Так от він говорив, що найбільш проблемним з точки зору розгляду справ, з точки зору, скажімо так, судової системи, це якраз був 14-15 рік, коли намагалися її реформувати. Тому що в процесі реформування завжди відбувається вимивання кадрів, і ще інше, найбільше зловживання якраз припадає на етап саме реформування. Ну, він кілька наводив таких прикладів, це можна було би там більш детальніше про це говорити, да? Але сама суть, я хотів би, щоб всі зрозуміли, да? Що коли ви починаєте реформувати, от в межах цієї от самої реформи завжди дуже велика кількість проблем з'являється. Що коли це відбувається еволюційним шляхом, це легше, в тому числі і очищувати судову гілку влади. Ну, тому що саме ключові моменти, тут, до речі, правильно ставилось питання, це, хоча тут воно не вирішено, вони реформують ВККС, але з ВРП
воно фактично залишається те саме. Механізм притягнення суддів до відповідальності. Якщо він є ефективним, ну не треба там рубати, грубо кажучи. Ви просто дивитеся, суддя порушує норми матеріально-процесуального законодавства відносно судді, ви його до дисциплінарки або звільняєте. І якщо це є таким от характером набуває масовості, то це найкращий, як на мене, варіант от реформи. Отже, еволюційний підход має бути в цьому напрямку. Дякую вам за те, що були гостем нашої студії. Олександр Москалюк, політичний експерт, проаналізував актуальну політичну ситуацію на сьогоднішній день. Дякую за те, що були з нами. До наступної зустрічі.